За останню добу в Запорізькій області зареєстрували 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Натомість одужали 4 людей. В Україні ж ситуація залишається гострою. За добу виявили 919 нових хворих. 13 осіб померли, 622 особи одужало. За весь час пандемії в Україні захворіли понад 66,5 тисяч осіб, одужали 37 тисяч, померли 1616. Тому у профільному міністерстві продовжують покращувати умови роботи медиків швидкої допомоги. В цьому році ми плануємо зробити відповідну закупівлю порядка 380-400 автомобілів. Ми хочемо закупити. Це будуть автомобілі класа Б і класа С, які відповідно будуть розподілені по всіх наших областях. Куди саме, тобто будуть братися такі об'єктивні критерії, і в тому числі і через спілкування з нашими медичними працівниками, які працюють на екстренки. Нагадаємо, раніше в МОЗ анонсували збільшення заробітних плат для медиків швидкої допомоги на 40%. Тим часом у Сполучених Штатах Америки число жертв пандемії перевищило позначку в 150 тисяч. Рівень смертності вже становить 454 людини на 1 мільйон населення. У Болівії через COVID-19 оголосили режим національного лиха. Там коронавірусною інфекцією заразили вже понад 70 тисяч людей. У Британії вперше підтвердили коронавірус у домашньої кішки. Повідомляють, що тварина заразилася від своїх господарів. При цьому уряд стверджує, ризику заразитися від чотирилапого немає. Але все одно рекомендує мити руки до і після контакту з домашніми тваринами. Загалом у світі зареєстрували понад 16,5 мільйонів випадків зараження на COVID-19, 655 тисяч людей померли, 10 мільйонів одужали.